Привіт, друзі! Сьогодні 22 вересня 2024 року, Київщина. І сьогодні я буду збирати перший врожай грушки Дель Бар'ю. Цьому саджанцю другий рік після посадки купував я у Максима Гаранжі. Ось такий невеличкий саджанець. Ось такий. В цьому році він зав'язалось багато грушок, десь 10 грушок, але я нормував і залишив 3 грушки. Ось бачите, вони такі великі, на ладоні такі великі. Зараз я зірву і ми подивимося, скільки вони важать. Бачите, вони вже починають жовтіти. Зазвичай їх збирають десь наприкінці вересня, на початку жовтня. Ну, в цьому році все на 10 днів, на 2 тижні раніше стигне. Тому я вирішив сьогодні, у неділю, зірвати і положити на дозарювання. І через 2-3 тижні подивимось, скуштуємо, які вони будуть на вкус. Я очікую, що будуть дуже соковиті, хрумкі, солодкі. Ну, в мене дуже великі сподівання на цю грушу. Ось, бачите, які великі плоди. Так, давайте зірвемо. Ж я навіть такі тоненькі гілочки, я навіть із-за цієї великої груші підв'язав її трошки. Так, давайте. Ось, бачите, яка грушка велика. О, ну, скажіть, які гарні плоди. Якщо дерево ще розростеться, то такі будуть гарні плоди великі. Так, оця грушка теж. О, вони вже єлі-єлі держались, то вже дійсно пора було їх зірвати. Так, ось бачите, трошки червоненький бочок, єлі-єлі виден. Ну нічого, так, це і останній, третя грушка. Не знаю, може треба було ось така. Може треба було не 3 залишати, а ще менше, то плоди були б ще більше. Ну, я вважаю, що і такі гарні. Ну, давайте дочекаємося 2-3 тижні після дозарювання і скуштуємо. Давайте подивимося, скільки вони будуть важити. Такі дебелі, хороші грушки. Так, перша 470 грам. Так, наступна. Ось ця 420 грам, ну взагалі почти що пів кіла. Офігеть, такі гарні груші. І 367 грам. Я вважаю, це просто супер сорт грушки. Грушка Дель Бар'ю. Ось така гарна грушка. Давайте все ж таки дочекаємося після дозарювання 2-3 тижні. Сьогодні 7 листопада, минуло півтора місяці. Дивіться, які гарні стали вони, жовті, трошки м'якенькі вже. І запах такий, гарний, грушовий такий, дюшесний, гарний запах такий став. Так, ну давайте скуштуємо. Я думаю, буде дуже гарний смак. Так, давайте його і розріжемо. Трошки похрустує. Ось так виглядає. Соковита. Бачу багато соку. Так. Ось бачите. Сок є. Давайте її скуштуємо. Соку дуже багато, ярко виражений смак грушовий, дуже соковита, солодка, дуже солодка. А я, звісно, бачите, на зовнішній вигляд вона напоминає ноябрьську. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю смак ноябрьської, але у цієї грушки свій смак,
Я сподіваюся. Дуже вкусна, соковита. Можливо, чимось нагадує диню. Ну, не знаю, мені так кажеться. Дивіться, скільки багато соку. Вона може ще лежати, я думаю, місяць. Думаю, місяць ще може лежати, а може і довше. Вона ніде, навіть не почала ніде гнити. Може ще лежати довго. Гарна, вкусна, соковита грушка. Дельберлю. Всім рекомендую саджати цю грушку. Я купляв саджанець у Максима Гаранджі. Дуже гарні саджанці. Всім рекомендую. Все, на цьому все. Всім пока.